розв'язання цієї ситуації очікує не тільки Народний фронт, але і весь парламент, зрештою, все українське суспільство. Ви абсолютно правильно зауважили, що в сьогоднішньому парламенті, окрім конфігурації коаліції в 5 фракцій, які були, яка була створена ще рік тому і називалась «Європейська Україна», очевидно, іншої конфігурації немає. Тому треба говорити правду, що є дві великих фракції, які є основою коаліції «Європейська Україна». Це фракція блоку Петра Порошенка і фракція Народного фронту. Вони, зрештою, залишаються в коаліції. І три інших фракції, які є меншими за чисельністю, але які є важливі для того, щоб працювати. Тому ми повинні розуміти, що відновлення роботи коаліції в парламенті – це не тільки, скажімо, одне якесь рішення. Це мова йде про підтримку урядових рішень, які готуються, пропонуються урядом парламенту. Уряд, до речі, який сформований був всіма 5 фракціями, і мені сьогодні дуже запам'яталася заява польського політика-реформатора Бальцеровича, який сказав про те, що в Україні є політична криза, коли парламент не підтримує урядові рішення, і саме тому не відбуваються реформи з такою швидкістю, якою ми очікуємо. Мені видається, що коли ми говоримо про відновлення коаліції, ми повинні говорити, закінчу речення, ми повинні говорити про політичну відповідальність всіх 5 фракцій і їхньої участі в напрацюванні законопроєктів урядом і відповідно голосування в парламенті.